Четвертий рік поспіль у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї організовують оригінальну екскурсію. Особлива вона тим, що дозволяє оглянути тематичні виставки вночі. Цього року захід назвали «Музейна дивоніч». Минулого року в нас було більше організовано тільки по тематичних екскурсіях. У нас була така, як історія одного експонату. Ми по всіх наших поверхах, по всіх наших експозиціях проводилися екскурсії. Так? Стояли наші науковці, вибирали собі якийсь експонат, називалася «Історія одного експонату», і ми розповідали. Цього року, крім того, що в нас будуть ці тематичні екскурсії, ми ще більше будемо зупинятися на майстер-класах. До прикладу, гості зможуть навчитися прясти, зав'язувати хустки та плести віночки, а також взяти участь у змаганнях. Крім того, будуть у нас ще квест в кінці, на який потрібно наперед реєструватися. Квест буде пригодницький у пошуках скарбів. Тому відвідувачі повинні наперед зареєструватися за телефоном, я можу сказати, це Оля 097-85-87-407. Це потрібна попередня реєстрація. Квест буде для дорослих і для дітей. Музейна дивоніч у Тернополі відбудеться 17 травня, початок о 19-й годині.